привіт! Кортить дізнатися імена щасливчиків, які сьогодні стануть власниками бомбезних подарунків від інтернет-провайдера Best. Нам теж! Тож просто зараз ми оголошуємо старт першого офіційного розіграшу. І, можливо, саме вам усміхнеться вдача. В прямому ефірі телеканалу «Погляд» з вами я, Каріна Вакарєва. Вітаю! Нагадаю, щомісяця компанія Best розігруватиме 3 потужні Wi-Fi-маршрутизатори, а кожні 3 місяці – сучасний смарт-телевізор торгової марки Samsung діагоналлю цілих 50 дюймів. Умови участі у розіграші максимально прості. Підключайте ваш інтернет до мережі компанії Best або сплачуйте за акцію 10 дорівнює 12. І пам'ятайте, ваша вдача у ваших руках. Сьогодні ми розіграємо 3 Wi-Fi-маршрутизатори і телевізор Samsung серед учасників, які підключились до мережі компанії Best чи сплатили за послуги за акцію 10 дорівнює 12 в період з 1 до 31 березня цього року. Отже, 21 століття – епоха новітніх технологій. Саме тому новенький Wi-Fi роутер 6-го покоління дасть вам змогу мати вільний доступ до інтернету. Забудьте про мільйони шнурів та кабелів. Підключайте ваші гаджети до Wi-Fi-маршрутизатора від компанії Best, власників яких ми визначимо просто зараз. Ну що ж, починаємо? Відкриваємо сайт random.org з нуля, щоб ви бачили, що у нас все по-чесному. Нагадаю, цей розіграш проходить у прямому ефірі. Відкриваємо список учасників. Їх у нас тут аж 800. У нас чимало учасників, чимало людей, які хочуть отримати класні подарунки. Нагадую, просто зараз розігруються 3 надпотужні Wi-Fi-маршрутизатори. Отже, ми маємо 800 учасників, вводимо наші дані в поле і чекаємо, яку ж цифру згенерує нам система. І раз, два, три, ура! Ми можемо оголосити нашого переможця під номером 739. Ним стала пані Олена. І я вже набираю номер для того, щоб повідомити пані Олені про те, що вона стала переможцем і отримає сьогодні новенький Wi-Fi роутер від компанії Best. Неправильно набраний номер. На жаль, номер, який я маю у системі, пише, що набраний неправильно. Проте ми зафіксували нашого переможця і обов'язково зв'яжемося з пані Оленою в позаефірний час. Ну що, а ми продовжуємо далі. У нас ще на кону 2 Wi-Fi-маршрутизатори і суперприз – телевізор Samsung Smart Телевізор, який ми сьогодні розіграємо у прямому ефірі. Ну що, рухаємося далі. Вводимо наші дані у систему random.org, щоб ви бачили, що у нас все прозоро, і випадає номер 689. Хто у нас під номером 689? Пані Ірина. Робимо спробу 2. Пані Ірина стає переможцем і отримає Wi-Fi роутер від інтернет-провайдера Best. Включаємо гучномовець. І чекаємо, поки пані Ірина візьме слухавку. Я вже хочу повідомити переможцю про те, що вона сьогодні забере новенький Wi-Fi роутер від компанії Best. Алло. Алло, доброго дня, пані Ірино. Вас турбує компанія Best, інтернет-провайдер Best. Ви сьогодні у прямому ефірі, щойно, у прозорому поєдинку, виграли Wi-Fi роутер. З чим ми вас і вітаємо. Дякую. Ми вас вітаємо з цим. Сьогодні фортуна на вашому боці. Ваш виграш ви зможете забрати за адресою місто Буча, провулок Олекси Тихого, 4, приміщення телеканалу «Погляд». Ми чекатимемо на вас. А я на роботі. Ми обов'язково з вами зв'яжемося в позаефірний час. У нас є координатор. Вона узгодить з вами всі деталі. І ми обов'язково з вами сконтактуємо. Ще раз наші вітання. Дякую, дякую. До побачення. На все добре. Вам також.
Ну що, у нас є переможець, пані Ірина. А ми рухаємося далі. У нас на кону ще один Wi-Fi-маршрутизатор. Традиційно звертаюсь по допомогу до Random.org. Все прозоро і чітко. Ввожу дані від 1 до 800. І чекаю, яке число згенерує нам система. 725. Хто у нас під номером 725? Пан Володимир. І ми телефонуємо пану Володимиру для того, щоб сповістити йому приємну звістку. Пан Володимир, мабуть, зараз навіть не очікує, що до нього зателефонують з компанії «Best» і скажуть про те, що сьогодні, 1 квітня, хоча, нагадую, розіграш не фейковий, він виграв приз. Отже, звіряємо номер пана Володимира. І телефонуємо. Включаємо динамік на повну гучність і чекаємо зворотнього зв'язку. Пан Володимир, мабуть, навіть не очікує. Цікаво, яка в нього буде реакція. Ви знаєте? Алло! Да. Пан Володимир, доброго дня! Вас турбують з компанії «Best» – інтернет-провайдер. Ми хочемо повідомити вам радісну звістку. Щойно в прямому ефірі телеканалу «Погляд» ви, будучи абонентом інтернет-провайдера «Best», виграли новенький Wi-Fi роутер 6-го покоління. Так, що мені потрібно для цього? Вам потрібно забрати ваш виграш за адресою приміщення телеканалу «Погляд», провулок Олекси Тихого, 4, місто Буча. Це по трасі оцей, да? Ми на вас чекатимемо. Наш координатор зв'яжеться з вами поза ефірний час і обов'язково розповість вам, як краще до нас дістатися. Ми вас вітаємо. Добре. Сьогодні фортуна на вашому боці. О, Господи, слава Богу. Наші вітання. Компанія «Best» вітає вас і вдячні за те, що ви поруч із нами. Ще раз дякую. Наші вітання. Дякую. Все, гарного вам дня. Дякую. Ну що, прийшов час розіграти наш суперприз. Ну і нарешті ось цей довгоочікуваний і, на мою думку, найбільш хвилюючий момент. По вже звичній схемі звертаємося до нашої системи Random.org, яка сьогодні є нашим помічником у визначенні переможця, і вона генерує число 56. Дивимося, хто у нас під 56 номером. Список учасників велетенський. Ну, але і призи які, я б сама від таких не відмовилась, чесно кажучи. Одну секундочку. І це пані Євгенія. Пані Євгенія сьогодні стає переможцем і власником новенького смарт-телевізора торгової марки Samsung діагоналю 50 дюймів, який сьогодні розігрує інтернет-провайдер «Best». А ми телефонуємо пані Євгенії для того, щоб зараз у прямому ефірі телеканалу «Погляд» сповістити їй цю новину. Так. Скільки цифр? Одну секундочку. Є, номер набраний. Звіряємо, чи всі цифри правильні, бо на тій лінії наш переможець. Переможець суперпризу, яка зараз почує приємну звістку. Алло. Алло, доброго дня. Пані Євгенія, вас турбує компанія «Best». Ваш інтернет-провайдер. Ми хочемо вас привітати, сказати, що сьогодні удача вам посміхнулася. І щойно в прямому ефірі телеканалу «Погляд» ви виграли телевізор Samsung діагоналю 50 дюймів від вашого інтернет-провайдера. Ми вітаємо вас цим. Бажаємо, щоб вам фортуна завжди посміхалася, була на вашому боці. Ваш суперприз, який сьогодні розігрував «Best», ви зможете забрати за адресою місто Буча, провулок Олекси Тихого, 4, приміщення телеканалу «Погляд». Буча, ще раз вулиця. Буча, провулок Тихого, 4. Тихого, 4. Угу. Приміщення телеканалу «Погляд». Приміщення телеканалу
погляд. Ми обов'язково з вами ще зв'яжемося. Я вітаю вас. Приєднуюся. Спасибо. Так, приєднуюся до вітань від інтернет-провайдера Best і бажаю вам всього самого найкращого. Спасибо большое. Все. Хорошо. Гарного вам дня. До побачення. Ну що, у нас є список переможців. Ми вітаємо їх з тим, що сьогодні вдача усміхнулась. А я нагадую, що місяця компанія Best розігрує 3 Wi-Fi маршрутизатори 6-го покоління та кожні 3 місяці сучасний телевізор Samsung діагоналю 50 дюймів. Тому просто зараз біжіть, виконуйте умови розіграшу, підключайте ваш інтернет до мережі компанії Best або сплачуйте за умовами акції 10 дорівнює 12. Слідкуйте за прямими ефірами на телеканалі «Погляд». Беріть участь у конкурсі від інтернет-провайдера Best. І наступного разу, можливо, саме ви побачите себе у списку переможців. І ми зателефонуємо саме вам. Приєднуйся до клієнтів компанії Best. Обирай якість, цінуй свій час. Антикризові пропозиції, комфортні тарифи та регулярні акції. Для детальнішої інформації переходьте на сайт www.best.net.ua або телефонуйте за номером 044-377-73-77. Це був прямий ефір телеканалу «Погляд» і я, Каріна Вакарєва. Зустрінемося зовсім скоро!